Я вітаю глядачів програми «Акценти». Опалювальний сезон – це завжди період посиленої небезпеки з точки зору вогнеборців, адже у цей час суттєво підвищується навантаження на електромережі та й нехтування правил безпеки при користуванні системами опалення у приватному секторі також є чималим фактором ризику. Як убезпечити себе та провести осінь і зиму у теплі, затишку та безпеці – про це сьогодні поговоримо в «Акцентах» з моїми гостями. Я рада вітати Юлію Баришу, начальницю відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю головного управління ДСНС України у Запорізькій області та Олексія Пугу, начальника управління реагування на надзвичайні ситуації, полковника служби цивільного захисту головного управління ДСНС України у Запорізькій області. Я вас вітаю. Вітаю. І нагадую глядачам, що вони також можуть взяти участь у створенні нашого ефіру, зокрема поставити запитання нашим гостям можна за телефоном, який бачите на екрані. Також працюють месенджери. Крім того, пропонуємо відповісти на запитання сьогоднішнього ефіру: чи потрібні жорсткі санкції для паліїв листя? Відповіді так чи ні можна залишати за відповідними номерами телефонів. Всі контакти на екрані, долучайтесь. Отже, скоро розпочнеться опалювальний сезон, і це завжди він несе не тільки тепло в оселя, ще й ризики, і небезпеку. Розкажіть про статистику пожеж у житловому секторі та от основні причини їхнього виникнення. Перш за все, ми вдало відпрацювали літній період, період відпусток, підсумували його, і нам є чим пишатися, тому що 40% від врятованих на території України належить саме на врятованих на території Запорізької області. Працювали не лише наші рятувальники професійні, але і комунальні служби, пересічні громадяни, які надавали допомогу, тому що опинилися в епіцентрі подій. І дійсно нам є чим пишатися на теренах України. Запорізька область займає одне з перших місць у поврятованим на водних об'єктах. Крім того, ми значно знизили статистику загибелі у порівнянні з минулим роком. І, скажімо так, підводячи підсумки оздоровчого періоду, ми плавно переходимо до нового етапу в нашій роботі, тому що наша робота 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік. І зараз вона переміщається з відкритої території, з зони відпочинку, саме в житло громадян. І це нові ризики, нові небезпеки, про які ми сьогодні будемо розмовляти і попереджати людей, навчати, як же правильно діяти, аби убезпечити себе, свої родини від небажаних наслідків нерозумної діяльності. З початку поточного року запорізькі рятувальники ліквідували майже 7 тисяч пожеж. Це в житловому секторі? І в житловому секторі, і взагалі на відкритих територіях. 4293 пожежі – це саме в житловому секторі. Тому причини пожеж, вони залишаються незмінними. Найголовніша причина – це порушення правил експлуатації облаштування електроустановок, це порушення правил експлуатації печей, куріння в нетверезому стані, а також вживання алкогольних напоїв, які призводить до втрати координації, до втрати свідомості інколи і розумного ставлення до свого власного життя і здоров'я, а також до збереження матеріальних цінностей у власній оселі. Тому всі ці ризики, вони повторюються з року в рік. З року в рік ми з вами спілкуємося, і залишається тільки констатувати трагічну статистику, в який бік вона переважить, або більше, або менше. І з початку поточного року, на превеликий жаль, 86 людей загинуло, 56 віддалося врятувати, з них 5 дітей. Тому цифри вражаючі, і люди повинні самі обрати для себе життя та здоров'я або порушення правил і фатальні наслідки. Враховуючи те, що ми готуємося всі до нового опалювального періоду, необхідно пам'ятати елементарні правила, які суворо дотримуватись, навчити малечу, як правильно користуватися сірниками і що можна робити в цей період, що не можна. Це найголовніша задача як рятувальників, так і кожного пересічного громадянина, який стикається з тією чи іншою проблемою або ризиком. Ну, наприклад, на сьогоднішній день використовуються різноманітні альтернативні способи обігріву помешкання. Да? Це кондиціонери і електрообігрівачі.
Якщо мова йде про електрообігрівачі, бажано їх не купляти дешеві китайського виробництва, які зараз продаються на ринку. Чому? Тому що, як правило, вони не адаптовані до електромережі, яка діє в Україні, і дуже часто викликають короткі замикання. Коротке замикання в електромережі призводить до загоряння і до пожежі, до значних матеріальних збитків. Тому висновок, який зекономив на придбаному електронагрівальному приладі, втратив власне майно і залишився зі збитками. Іноді всі ці пожежі закінчуються дуже трагічно, тому що чадний газ, який виділяється в результаті тління або горіння, він призводить до фатальних небажаних наслідків для здоров'я людини. Тобто людина отримує отруєння чадним газом, і це іноді може привести до смертельних наслідків. Що стосується опалення будинка за допомогою печі. Останнім часом стало дуже модно відновлювати ті печі, які ще бабусі наші топили. Да? На сьогоднішній день втрачені всі навички, які знали наші бабусі, всі секрети цього опалення. Тому перш ніж запустити таку піч в роботу, необхідно викликати, шукати спеціалістів, які вас проконсультують і нададуть допомогу у прочищенні всіх систем вентиляції димовидалення, тобто димарь і всі віконці, які є, де може скопичитись сажа. Раніше були такі сажетруси, фахівці, які перед початком опалювального сезону проводили ці роботи. На сьогоднішній день це також має неабияке значення, тому що якщо система вентиляції буде забита сажею з минулорічного опалювального сезону, вона не дасть можливість видаляти чадний газ з приміщення, який може стати причиною отруєння. Тому перед початком опалювального сезону обов'язково перевірити всі ці печі на наявність щілин, які можуть утворитися в грубі. Це може бути тріщина, через яку потім в приміщення буде проходити чадний газ. І це може стати небажаним наслідком для здоров'я людини. Тому суворе дотримання всіх цих вимог допоможе зберегти життя, здоров'я, а також не отримати значних матеріальних збитків від порушення цих правил. Крім того, звертаю увагу громадян на необхідність суворого дотримання використання експлуатації газових приладів. Чому? Тому що, як правило, порушення цих елементарних правил, які повинні знати, пам'ятати і дотримуватись люди, призводить до чого? До хлопків газово-повітряної суміші, які можуть нести не лише там шкоду здоров'ю, це можуть опіки, які люди отримують, навіть до руйнації несучих конструкцій житлових приміщень. І в цьому році ми маємо декілька прикладів, які нам показали реально, які можуть бути руйнування. Це і зруйновані будинки, це і травми людські. Тому всі ці елементарні правила, про які ми сьогодні розмовляємо, вони суворі до виконання. Це допоможе зберегти не лише життя і здоров'я, а й власні оселі. Фахівці газової служби повинні виконувати всі демонтаж, реконструкцію, перевлаштування всіх газових систем. Ну, продовження теми опалювального сезону. Я знаю, що ваші фахівці разом з іншими службами ініціювали акцію «Безпечне тепло». Наші журналісти поцікавилися, що це за акція. Давайте подивимось матеріали і поговоримо про це в студії. Прошу сюжет. Це один з будинків у приватному секторі Комунарського району. У гості до його мешканців завітали представники «Запоріжгазу», «Запоріжжяобленерго» та фахівці ДСНС. Об'єднали зусилля задля проведення роз'яснювальної роботи. Нагадують на необхідності дотримуватися правил безпеки, зокрема під час опалювального сезону. Зустрічає фахівців на подвір'ї пані Світлана. Сам рейд розпочинається з інструктажу про безпечне користування газом. Ми повинні розуміти, що для правильного згорання газу необхідно, щоб був приток свіжого повітря. Він йде через промову чи форточка, та яка у нас приоткрита. Для 1 метра кубического газу необхідно 10 метрів кубического повітря. Про це говорить українське законодавство, що треба перевіряти ДВК перед початком опалювального сезону та після нього.
коли ви перевірили свої димовентиляційні канали, ви також можете переглянути свої газові прилади, газовий котел та газові пічки, колонки. Треба, щоб автоматика була справна за 5 пунктами. Ревізію здійснюють просто під час рейду. Газовики перевіряють наявність тяги в домоходах, вентиляційних трубах та автоматику безпеки на колонках і пічних пальниках на працездатність. Паралельно з цим працівники обленерго оглядають лічильник. Перевіряють не лише його справність, але й проводку. У них, значить, все нормально в цих домовладіннях. Ну, звісно, з'єднання, от там, де сіті, то желательно, щоб робив дійсно кваліфікований електрик. Надзвичайники зазначають, саме у період опалювального сезону збільшується кількість виникнення нещасних випадків, пов'язаних з порушенням правил експлуатації електроприладів, газового обладнання та пічного опалення. За минулий опалювальний сезон в області виникло понад 800 пожеж, і майже третину з них спричинили саме порушення правил пожежної безпеки. Найчастіше це паління у домі у нетверезому стані. На другому місці хотілося б виділити причину виникнення пожежі – це порушення правил експлуатації та електромонтажу електромереж та в користування електропобутовими приладами. З початку року виникло 87 пожеж з даної причини. Третю причину хотілося б виділити при порушенні експлуатації пічного опалення. Виникло з початку року близько 26 пожеж. Інформаційні рейди тривають протягом усього опалювального сезону. Фахівці не лише перевіряють прилади, а й розповсюджують тематичні листівки. Там зібрані всі правила, що допоможуть безпечно пережити сезон холодів та відповідно зменшити статистику пожеж. Олександра Прошина, телеканал ЗЕТ. Повертаємося в студію акцентів. Нагадую, сьогодні говоримо з представниками ДСНС про те, як убезпечити себе в опалювальний сезон. Запитання можна ставити нашим гостям за телефоном, що бачите на екрані, а також долучатись до нашого опитування. Чи потрібні жорсткі санкції для паліїв листя? Відповіді так чи ні, залишайтесь за телефонами, які зараз бачите на екрані. До речі, щодо паліїв листя, осінь – це не лише період підготовки до опалювального сезону, його початок, а ще й час наводити лад на присадибних ділянках. І дуже часто цей лад заключається в тому, щоб просто спалювати листя, яке от залишилось після сезону. Розкажіть про проблематику взагалі пожеж на відкритих територіях і самовільного спалювання листя. Я почну зі статистики. Протягом поточного року на відкритих територіях в екосистемах виникло понад 1800 пожеж. Всі ці пожежі були максимально ліквідовані в тих межах, в тих масштабах, в яких вони починалися. На щастя, ці пожежі не розповсюдились на більш значну територію і не завдали шкоду домівкам людей, тому що іноді, коли пожежа на території лісу і поруч житловий масив приватного сектору, то може статися лихо, тобто вогонь перекидується навіть на домівки. Якщо ми пригадаємо такі масштабні пожежі, які були в минулому році в Луганській області, то ми всі пам'ятаємо, чим це закінчилося. І евакуацією людей, відселенням, тому що дуже багато домівок погоріло, і люди зазнали значних травм, опіків, тому що намагалися самотужки ліквідовувати ці пожежі. Ну і майже вся Україна працювала на ліквідації тих масштабних пожеж, які виникли в Луганській області. На щастя, в Запорізькій області в цьому році таких пожеж не було, і будемо сподіватися, що свідомість наших запорізьців має досить високий рівень, і ми не допустимо таких, скажімо так, масштабних пожеж, незважаючи на всі ризики, які існують. Що стосується спалювання листя, дійсно, на городах зараз почали прибирати суху, залишки сухої рослинності від врожаю, і все це люди намагаються палити. В жодному випадку цього не можна робити. Краще використовувати альтернативні методи утилізації цих залишків. Це компостування, там, виготовлення різноманітних компостних ям, де це перетворюється на добриво для майбутнього врожаю. Тому що згідно наукових даних, то одна тона сухих залишків рослинності при спалюванні вона може виділити близько 9 кілограм
різноманітних мікрочастин разом з димом. От. А якщо постояти годину поруч з тліючим листям, да, то це прирівнюється до 5 годин біля автотраси, де вихлопні гази і все таке інше. Це дуже небезпечні такі моменти, які можуть завдати шкоди здоров'ю. Якщо порівняти, наприклад, спалювання сміття, яке відбувається майже паралельно спалювання листя і потрапляють туди різноманітні залишки домашнього господарства, в тому числі от поліетиленовий пакет, да? При спалюванні поліетилену в повітря виділяється близько 70 різноманітних хімічних сполук, які мають свою шкоду для здоров'я. Особливо це небезпечно для людей, які страждають на алергію. Тому давайте дбати про власне здоров'я, перш за все, да, і про здоров'я тих людей, які вас оточують. До речі, наші журналісти поцікавилися, як утилізують сміття в інших країнах. Не так, як не шкідливо, що є, як би мовити. Давайте подивимося це невеличкий огляд і поговоримо у студії далі на цю тему. Прошу огляд. Не сміття, а цінний ресурс. Саме такими вважають органічні відходи у США, країнах ЄС, Великобританії, Ізраїлі та інших державах. За директивою Європейського Союзу, рослинні рештки мають свій алгоритм переробки та використання. Це дозволяє суттєво знизити парникові викиди, а продукти їх переробки широко використовуються в енергетиці, сільському господарстві, ЖКГ та навіть будівництві. З листя дерев, кущів, сухої трави, гілок можна отримувати високоякісне органічне добриво. Просто компостуючи їх. У результаті одержують так звану мульчу, яка використовується в озелененні міст, ландшафтному дизайні, на присадибних ділянках. Це надзвичайно збагачує ґрунт. Наприклад, у Німеччині на опалому листі взагалі можна зробити прибутковий бізнес. Там організовано детальну логістику зі збирання та переробки біовідходів. У Франції, Іспанії та Італії добрива, отримані від переробки рослинної сировини, використовують у сільському господарстві. А також у країнах ЄС, США опале листя та суху траву перетворюють у біогаз, який потім надходить до опалювальних котлів теплових електростанцій. А ще з біомаси у країнах Європи виробляють тверде паливо у формі брикетів або пелет. Тривають акценти. Ми продовжимо нашу розмову з представниками ДСНС. Працюють студійні телефони та месенджери, тож долучайтесь до нашого ефіру. У продовження теми, нагадайте, будь ласка, які штрафи, санкції передбачені за от порушення законодавства такого? В цьому році значно зросли штрафи за порушення законодавства. І на сьогоднішній день це такі значні суми. Мінімальні штрафи від 5 тисяч гривень. І закінчиться він може для керівників сільхозгосподарств, для керівників будь-яких установ від 900 до 1200 неоподаткованих мінімумів. Це дуже значні такі суми. І хочу навести один приклад. 4 серпня стало відомо про те, що в Кременчуцькій місцевій прокуратурі підтримане публічне обвинувачення за статтею 1 245, то есть частини 1 статті 245 Кримінального кодексу України стосовно жителя міста Шумськ, який свідомо випалював суху рослинність, сміття, і це призвело до виникнення пожежі і завдано шкоду довкіллю. Значить, на даний момент вироком Шумського районного суду чоловіка визнано винним, йому інкриміновано злочин, і згідно цього злочину йому покарання або до 2 років обмеження волі, або 175 тисяч гривень штраф. Суттєвий штраф. Суттєвий штраф, да. І я вважаю, що запорожці повинні замислитися, чи варто чинити так, як він, чи може все ж таки утриматися, тому що пожежі на відкритих територіях, вони перш за все завдають значну шкоду навколишньому природному середовищі, а потім вже збитки, страшні збитки державі. Знаю, що є ще один великий пласт вашої роботи, якому ви присвячуєте час. От обласне управління ДСНС тісно співпрацює з об'єднаними територіальними громадами. І там нині ведеться активна робота зі створення пожежних команд. Маємо з цього приводу невеличкий матеріал. Давайте подивимося і поговоримо про це у студії більше. Прошу матеріал.
аби оперативне реагування стало ще швидшим. Задля цього в територіальних громадах Запорізької області активно працюють над створенням місцевих пожежних команд. Це загони пожежників-добровольців, які базуються у різних населених пунктах. Тобто вогнеборцями є самі жителі. Наприклад, Вільнянський район – один із найбільш заселених в області. Тому, кажуть місцеві, створення такої команди було дуже доцільним. Працює у нас 12 чоловік. Є дві одиниці техніки та пересувна освітлювальна генераторна станція. Ми завжди допомагаємо співробітникам ДСНС в ліквідації та тушінні пожеж. Наша пожежна команда є візитною карточкою нашої громади Михайлівської, Запорізької області, Вільнянського району. Ми завжди готові прийти вам на допомогу. Завдяки цим хлопцям, які працюють на нашій територіальній громаді, поряд з нашими селищами, завдяки їм є результат. Завдяки профілактичним роботам зменшилася кількість пожеж, стихійних підпалів. Якщо чесно, вони завжди прийдуть на допомогу, завжди допоможуть в будь-якій ситуації. І якщо навіть потрібно, коли є наслідки стихійних лих, вони дуже допомагають владнати всі проблеми, які зв'язані з цим усім. Є команди вогнеборців і у Мелітопольському районі. Їх там вже 7, 4 з яких знаходяться у Веселівській громаді. Ідея створити добровільні пожежні команди – це перш за все безпека. Це перш за все безпека та економіка, тому що врятоване майно – це врятовані кошти громадян. Почали працювати з великими підприємствами через керівників, щоб створити вже, мінімізувати затрати та, скажімо так, більшу допомогу, скажімо так, цільову допомогу. Підприємства – це сільгосппідприємства, які займаються вирощуванням сільгоспкультури, і під час збирання урожаю часто потерпають від пожеж. Тому деякі керівники підприємств згодилися, і на базі їх працівники стали добровольцями вогнеборцями. Першу добровільну команду Веселівської сільради організували у селі Широкому. Тут є необхідне обладнання – пожежна машина, рукави, помпа, по кілька комплектів пожежного одягу – весняний та зимовий. Мешканці відносяться до цього дуже добре, тому що раніше треба було у нас дуже багато зв'язку, дозвонитися у Веселе. А на даний час вони звертаються одразу, і це скоріше машина виїжджає, доїжджає до них. Веселівська громада співпрацює з Німеччиною, тому певна частина обладнання закуплена саме іноземними колегами. Їхня ідея, що в принципі до під'їзду основних сил ми можемо навіть стримувати пожежу доволі солідно, да? Це мене заінтересувало. Німці з нами працювали більше року. Нам пощастило, ми побували в місті Бон, де побачили, як там працюють добровільні дружини. І тоді я повністю вже переконався, що це дійсно потрібно для мешканців села. До речі, у громадах кажуть, створення таких команд неабияк дисциплінує самих жителів. Зрозуміло, що це треба час. Але вже, в принципі, ми вже відплили від берега. Люди знають, що їхнє майно, їхнє село, перш за все, треба їм. І коли вони дійсно будуть становитися господарями свого села. Нині у громаді працюють над створенням ще однієї команди, вже 5-ї, у селі Менчикури. Там повністю закуплене усе необхідне обладнання, а також закладено кошти на навчання майбутніх добровільних пожежників у Запоріжжі. А у 2022 році у Мелітопольському районі планується відкрити ще 3 команди. Марина Клюєва, телеканал Z. Акценти тривають, у глядачів ще є час, аби відповісти на запитання сьогоднішнього ефіру. Чи потрібні жорсткі санкції для паліїв листя? Відповіді так чи ні, залишайте за номерами, що бачите на екрані. З приводу сюжету, який ми щойно подивилися, яка ситуація у регіоні зараз із забезпеченням кадрами і технікою? Наскільки це від цього залежить швидкість реагування на ситуацію? Якщо мова йде про відомчі підрозділи ДСНС, то можу прокоментувати наступне, що швидкість реакції працівників Державної служби надзвичайної ситуації, перш за все, залежить від їх професійної підготовленості та тієї техніки, яка є на оснащенні наших підрозділів. Наразі цього добового чергування перебуває приблизно 324 чоловіка особового складу.
складу та близько 100 одиниць техніки. Цього, в принципі, достатньо, щоб утримувати ситуацію в нашому регіоні контрольованою. Але разом з тим слід відмітити, що до дальніх сел швидкість та час під'їзду наших підрозділів він значно збільшується і може складати до 40 хвилин. Це, звичайно, може негативно позначитися на тих завданнях, які стають перед нашими співробітниками. Наскільки от сел має працювати от одна бригада? Ну, немає такого визначення, що наскільки сел. Відповідно нормативно-правових актів, які наразі діють в нашій державі, то час під'їзду після отримання сигналу по сільській місцевості складає до 20 хвилин, і по міській місцевості до 10 хвилин після отримання сигналу. Якщо по міській місцевості в містах, в районних центрах це все безперечно виконується навіть значно швидше, то в сільській місцевості буває таке, що район виїзду складає понад 40 кілометрів, відповідно, наша техніка не завжди встигає нормативні сроки доїхати до місця надзвичайної події. Ну, саме через це, я так розумію, у деяких громадах створюють місцеві пожежні команди. Так, безперечно. Ще до 1991 року в Запорізькій області існувало понад 300 різних формувань пожежно-рятувального спрямування, але із них понад 200 були добровільні місцеві пожежні команди. Але з 2016 році ми були на порозі того, що лише 11 команд із тих понад 200 працювали відповідним чином. І, звичайно, була активізована робота стосовно налагодження роботи щодо працездатності МПО. І вона дала свої певні результати. Ну, робота яка саме? Як ДСНС допомагає таким формуванням? Ну, безперечно, головним управлінням проводиться дуже велика роз'яснювальна робота, також методична у вигляді організації і проведення семінарів, круглих столів, навчань, підготовки, рекомендацій та пропозицій стосовно алгоритму створення типових структур команд місцевої пожежної охорони, схем організації цивільного захисту територій та об'єднаних територіальних громад. Крім методичної допомоги, також головне управління ДСНС області надає і технічну, так би мовити, допомогу. Останнім часом до підрозділів місцевої та добровільної пожежної охорони було передано 9 пожежно-рятувальних автомобілів, які можуть виконувати завдання за призначенням, які стають перед підрозділами місцевої пожежної охорони. Ну, це така суттєва підтримка, а власне щодо перешкод, чи є вони от при створенні МПО? Ну, мабуть, найбільшою перешкодою, якщо можна так висловитися, є те, що не кожна територіальна громада має необхідний кошт для того, щоб утримувати місцеву пожежну охорону, адже це досить значні кошти. Під час спілкування з керівниками територіальних громад ми, звичайно, робимо акценти на тому, що одна місцева пожежна охорона не обов'язково повинна фінансуватися з однієї територіальної громади. Це можливо робити декількома громадами. Також дуже великою перепоною в даному питанні є те, що немає необхідної кількості пожежних депо або будівель, які можуть бути пристосовані для цих заходів. Фахівцями головного управління проведено розрахунок і визначено, що для нормального функціонування системи місцевої пожежної охорони необхідно створити 88 таких підрозділів. І наразі після проведення відповідного аналізу було визначено, що більшість депо, більшість районних підрозділів не мають відповідного депо, і його треба проводити, починаючи зі стадії капітального будівництва та проєктування. Це також є перешкодою. І ще є деякі перешкоди, які стосуються функціонування даних підрозділів. Відповідно до Кодексу цивільного захисту, дані підрозділи не можуть створюватися на базі міських територіальних громад. А після проведення територіальної реформи на території нашої області, зокрема, було створено 11 міських територіальних громад, до складу яких частково увійшли також населені пункти, які раніше були, являлися віддаленими селами. Також, відповідно до закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, Державна служба України надзвичайних ситуацій не може на постійній основі передавати майно своє та обладнання співробітникам місцевої пожежної охорони для виконання ними завдань за призначенням. А як щодо кадрів? Як ведеться підготовка? В принципі, підбір кадрів співробітників місцевої пожежної охорони може бути особа, яка досягла 18-річного віку і за своїми здібностями може виконувати покладені функції, а також пройшла відповідне навчання.
підрозділ місцевої пожежної охорони і очолює керівник, який призначається та звільнюється з посади головою об'єднаної територіальної громади. Вибір кандидатів в повній мірі залежить на територіальній громаді. Найчастіше, і це можна сказати, як правило, цими співробітниками стають колишні співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, адже вони мають певний досвід, необхідний для виконання тих заходів, які покладені на місцеву пожежну охорону. Ну, є місцева пожежна охорона, а є добровільна пожежна охорона. Чим відрізняються ці два поняття? Звісно, різниця є. Підрозділи місцевої пожежної охорони фінансуються з бюджетів об'єднаної територіальної громади, являються професіоналами. Вони несуть цілодобове чергування і завжди готові прийти на допомогу. Також підрозділи добровільної пожежної охорони не являються професіоналами в цій справі, адже це їх не основна робота, і вони не несуть цілодобове чергування, і вони лише збираються після виникнення якоїсь небезпечної події в тому чи іншому регіоні нашої області. І що, самі розумієте, час їх реагування на надзвичайні ситуації значно зменшується, але все одно дуже відрадно, коли такі підрозділи є, і вони створені, і вони дуже допомагають, звичайно, нам. Чи проводиться перевірка от МПО органом ДСНС? Ну, органи ДСНС, відповідно до покладених них завдань, проводять перевірку стану готовності територіальних систем, єдиної державної системи цивільного захисту, до складу яких входять і підрозділи місцевої пожежної охорони. Під час перевірки звертається увага на стан забезпечення підрозділів місцевої пожежної охорони необхідною технікою та всіми необхідними засобами для виконання своїх завдань. В оперативному відношенні підрозділи місцевої пожежної охорони підпорядковуються керівнику територіального органу ДСНС. І, відповідно, тому під час перевірки також може перевірятися стан їх оперативної готовності. Ну, а ми тим часом можемо вже підбивати підсумки нашого сьогоднішнього голосування. Воно стосувалось паліїв листя. Чи потрібні жорсткі санкції для таких людей? 37% відповіли ні, 62% відповіли, що так, такі санкції потрібні. Що скажете ви з цього приводу, ваша думка? Чи потрібно зробити більш жорстким законодавство в цьому плані? Дійсно, наших людей не можна переконати, можна тільки... Пряник не працює, потрібно. Да, пряник не працює, тому що навчити можна дитину, яка ще сидить за шкільною партою і сприймає інформацію, да, і дитина, яку з дитинства привчили дотримуватись елементарних правил, розповіли, що сірники – це не іграшка, і що це може завдати ризик для життя і здоров'я, да, будь обережний, там, правила поведінки на водних об'єктах і всі, скажімо так, ризики, які існують. От, і така дитина в жодному випадку не завдасть шкоди своєму здоров'ю і оточуючим. А дорослі, вони, як правило, за тими справами побутовими, які існують на сьогоднішній день, за всіми проблемами, вони інколи забувають про елементарні правила безпеки. І це призводить до фатальних наслідків. Дорослий сподівається, що я дорослий, я все знаю, я сильний, зі мною такого ніколи не станеться. Але, на превеликий жаль, ми знаємо дуже багато прикладів, коли дорослі люди, особливо напередодні зимового періоду, і це наші рибалки, які завжди складають проблеми не лише державній службі з надзвичайних ситуацій, а власним родинам. Да? Він сьогодні йде на тонку кригу. Його знімають звідтіля, він падає навколішки, цілує землю і каже, більше не піду, а завтра ми його знову знімаємо з крижини, от, то це вже проблеми дорослої, нібито свідомої людини, розумієте? Тому якщо, скажімо так, рятувальники рахують щасливі навіть не хвилини, а секунди при доїзді на ліквідацію надзвичайної події будь-якого рангу, да, будь-то пожежа, будь-то подія на воді, тому що за кожною секундою стоїть людське життя, то люди свідомо наражають своє життя на небезпеку. Тут треба замислитися, якщо дорослі люди не переконають свою свідомість в інший бік, в бік безпеки, то скільки б ми з вами не розмовляли і не розповідали про ті штрафи, про все таке інше, все залежить від бажання самої людини дотримуватись елементарних правил, чим можна дозволити зберегти своє життя, здоров'я і своїх близьких. От тому такий підсумок. Що ж, дякую вам за те, що завітали на сьогодні, за підсумки і рекомендації, які ви дали. Сподіваюсь, вони врятують не одне життя наших глядачів, принаймні так точно. Успіхів вам і до побачення. Дякую. Дякуємо, бережіть себе.
Акценти прощаються з глядачами. Попереду насичений вечірній ефір на телеканалі Z. Зокрема, о 18:00 рівно випуск новин на часі, а о 18:30 розпочнеться програма «Культура – це модно». Майте приємний вечір та до зустрічі.